Служба для наймолодших вірників не менш урочиста за інші. До свята діти готувались старанно, складали великодній кошик та самі його прикрашали. Я сьогодні склала кошик, склала туди Пасху, яйця, писанки, свічку. Я поклала до свого кошика шоколадні яйця, ікони свята і Пасху. У мами кошику є пряники, кіндери, шоколадні яєчка, макарони і кіндери, і Пасха. І свічка, щоб запалити. За словами дорослих, Великдень – свято, яке вже змалечку вчить дітлахів багатьом важливим речам. А головне – вірі, справедливості та любові до ближнього. Це свято для нас надзвичайно важливе, тому що це є відродження, воскресіння. Воно в наших душах світле і настільки радісне. От і ми постійно ходимо сюди, це наша церква, з дітками привчаємо їх, щоб вони теж розуміли, що в житті дуже важливо мати віру в Бога, жити по справедливості, жити в мирі, в злагоді. Ми сьогодні прийшли посадити пасочку. Так, принесли в кошику пасочку. Це дуже важливе свято в році. Бажаємо всім благословення, Божої благодаті, миру і спокою в душах. Апостол Павло учить нас, що віра є зі слухання. І як дитинка починає помаленьку сприймати слова, починає розуміти мову тата, мову мами, також починає розуміти і мову церкви, мову Святого Євангелія. І багато дівчаток, хлопчиків сьогодні кричали «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Я думаю, що так в серце дитини закладається ця віра у фундамент нашого спасіння, яким є воскресіння Ісуса. Урочисту службу у Свято-Михайлівській церкві очолив владика Ніл, єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії. Традиційно під час богослужіння священники прославляли Сина Божого, який помер на хресті заради спасіння людства. Апостоли йшли в Поганський світ і казали, що Ісус був розп'ятий і воскрес. Він є наш Бог, Господь і Цар. І люди вірили їм. Спочатку одиниці, потім десятки, потім сотні, а потім цілий світ. Перед освяченням великодніх кошиків усі дітлахи приступили до святого причастя. І нарешті мить, яку всі чекали з нетерпінням – освячення великодніх кошиків. Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! На завершення урочистого богослужіння священники благословили освячені страви та привітали вірників з великодніми святами.